Харківського заводу імені Малишева, який лупашить бронетехніку, яка в свою чергу лупашить якісну русню. Ми підготували набори гігієни, зубні пасти, миючі засоби, вологі серветки, безліч корисних штук, антисептики і чвертуни бутильованої води. Відчуття, що час відкривати в Харкові свою базу. Це ми робимо разом з нашими партнерами з громадського об'єднання «Альтруїст». Нехай все це піде на користь. Разом переможемо.